Під час національно-визвольної боротьби 1648-1657 років у Меджибожі двічі перебував на чолі козацького війська гетьман Богдан Хмельницький. Заступник директора з наукової роботи заповідника Межибіж Ігор Западенко начитує текст для аудіотеатру. Так запис звучить після обробки. Під час національно-визвольної війни 1648-1657 років у Меджибожі двічі перебував на чолі козацького війська гетьман Богдан Хмельницький. Нам, історико-культурному заповіднику, дозволено приймати відвідувачів навіть у червоній зоні. Ми вирішили, що це треба продовжувати в іншому форматі. Зокрема, спробували такий формат, як аудіоекскурсія. Такий формат екскурсії територією замку запровадили в заповіднику Межибіж минулого тижня. Запис тривалістю 20 хвилин транслюють через акустичну систему з перервами. Цей радіотеатр, який занурює відвідувача не просто у розповідь, у факти, у якісь цікаві історії, а у саму атмосферу давнього Меджибожа, давнього замку. Тобто, коли, наприклад, війська Данила Галицького йдуть на Меджибіж, на непокірний Меджибіж, ми чуємо голоси, шум, гамір цієї битви. Аудіоекскурсія охоплює історію Меджибожа та замку від 11 до 20 століття, розповідає Ігор Западенко. Текст її розробляв разом з колективом. Провідна наукова співробітниця заповідника Меджибіж Тетяна В'єтрова розповідає, допомагала підбирати звуковий супровід. В нас в цьому відділу роздані завдання зробити по кожному, скажімо так, невеличкому об'єкту нашої фортеці свою невеличку екскурсію. Більшість відвідувачів, їм цікаві життєві історії. Хто тут жив? Як творив на території фортеці. Ігор Болотівський із сім'єю вперше відвідує фортецю. Ми все розуміємо, що важко зробити повну екскурсію з людьми в результаті того, що є якісь епідемічні небезпека. Ось, і це буде дуже цікаво і дуже правильно зараз, в даний час. Я вперше чую аудіоекскурсії також, тому що завжди ми вживу спілкувалися, екскурсоводи нам розказували. А це, як на мене, це цікаво, це як вихід з ситуації в теперішній час. На різних локаціях фортеці, розповідає Ігор Западенко, планують прикріпити QR-коди. Так, за допомогою мобільних телефонів, за його словами, відвідувачі зможуть слухати розповідь про історію Меджибожа. І ми маємо такий дуже простий в роботі, але доступний кожному, от бачите, доступний кожному аудіогід, починаючи з замкового мосту, лицарської вежі, біля палацу, там можна про реставрацію розповісти. У музейних приміщеннях, як розповів Ігор Западенко, і надалі екскурсії проводитимуть співробітники. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.